Вітаємо, ми з України, і це спеціальний випуск подкасту «Переможеньки» від фактчекінгового проекту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Сьогодні ми вирішили розповісти вам про велику перемогу нашої команди – розробку бази російської дезінформації про Україну в італійських та німецьких медіа «Пропаганда Дайрі». Команда «Vox-Check» працювала над створенням цієї бази останні півроку. У результаті аналізу німецьких та італійських медіа ми знайшли 659 кейсів дезінформації в обох країнах, 69 фейків та 13 наративів. І ось про що європейські рупори Кремля брехали найбільше. Шукали нацистів в уряді, у лавах захисників України, називали їх очільниками так званого державного перевороту 2014 року. Постійно з 2014 року повторювали, що Україна сама себе обстрілює, обстрілює Донбас і не допускає спостерігачів ОБСЄ до зони проведення АТО ООС. Виправдовували Росію у тому, що вона повинна захищатися від потенційних атак з боку НАТО, ЄС, США та, власне, України. Звинувачували Захід у мілітаризації України та зовнішньому управлінні нею. Писали про численні експерименти та біологічні загрози у біолабораторіях США на території України та й загалом не визнавали Україну як повноцінну та суверенну державу. Але чекайте, вам це нічого не нагадує? Чи не з такими ж тезами виступав Путін перед оголошенням війни з Україною? Чи не говорили Захарова, Лавров, Пісков та інші говорящі голови Кремля про нацистів, біолабораторії та захист Росії від НАТО? Чи не тим самим годувала Росія і свою, і українську аудиторію останні 8 років? Відповідь на всі ці питання – так. Росія не надто вигадлива у своїх брехливих наративах. Лише канали комунікації та новини, у яких філігранно загорнута дезінформація, різні. Отже, виходить, що Росія роками готувала європейську аудиторію до виправдання свого вторгнення в Україну. Росія роками працювала із сегментом європейців, які повірять, що Росія прийшла із так званою спецоперацією – рятувати увесь світ від загрози неонацизму. Після цього ліричного відступу повернімося до нашої бази російської пропаганди в Італії та Німеччині. Що можна зробити у базі «Пропаганда Дайрі»? Якщо ви дослідник, ви можете завантажити всю базу українською, російською, німецькою, італійською чи англійською мовами та проаналізувати основні наративи, фейки та кейси дезінформації. Якщо ви журналіст, то можете скористатися базою, щоб перевірити, а чи не працює новина, яку ви зараз готуєте, на черговий міф Кремля. Врешті-решт, база дозволить вам розібратися в усій екосистемі російської брехні у Європі, хто, що, коли і як поширював в італійських та німецьких медіа. Крім того, у базі є білий та чорний списки медіа. У білому – ті ЗМІ Італії та Німеччини, що дотримуються журналістських стандартів, не поширюють фейки та прозорі у своєму управлінні та фінансуванні. У чорному – все навпаки. Медіа-сміттярки переповнені фейками, джерела фінансування та структури яких приховані. Врешті-решт ви можете запитати, а чому саме Німеччина та Італія? Ми у Vox-Check обрали для дослідження Німеччину та Італію, оскільки саме ці країни – серед головних цілей російської пропаганди в Європі. За даними проєкту Європейської служби зовнішньополітичної діяльності EU versus Disinfo, жоден інший член ЄС не піддавався такій потужній дезінформаційній атаці, як Німеччина. Із кінця 2015 року в databазі EU versus Disinfo зафіксували 700 фейків, таргетованих на Німеччину. Для порівняння, у Франції зафіксували більше 300 фейків, в Італії більше 170, в Іспанії більше 40. Реальна кількість дезінформаційних повідомлень, які Росія продукувала за всі ці роки, може бути значно більшою. Йдеться тільки про зафіксовані та спростовані випадки. І хоча дані EU versus Disinfo показують, що на Францію було таргетовано більше російських дезінформаційних повідомлень, ніж на Італію, ми у Vox-Check, а також наші міжнародні партнери, зафіксували, що ще під час пандемії коронавірусу істотно збільшилася кількість фейків про російську допомогу Італії. Основні канали, які використовували для їх поширення, активно функціонують і зараз, і Росія продовжує використовувати їх для повсюдження дезінформаційних наративів проти України. Загалом, навіщо Росії свої рупори у Європі? Це питання складніше, але відповідь насправді на поверхні. Росії не потрібні держави, які будуть зброєю, фінансами та дипломатично підтримувати Україну. Ось як це працює. Скажімо, російська пропаганда виграла б на інформаційному фронті Європи і впливала б на більшість європейців. Тоді в урядах та парламентах, а також президенти країн Європи, які просувають демократичні цінності та готові надати допомогу таким молодим демократіям, як Україна, не отримують
отримувала би підтримки у громадян. Їх би могли буквально не обирати на виборах. Або ж подивимося з іншого боку. Чи буде чинний уряд, парламент або президент країни, громадяни якого мають проросійські погляди та не підтримують Україну, діяти проти інтересів виборців? Навряд чи, бо тоді не зможе утриматися при владі. Ось так Росія, з-поміж іншого, через свою пропаганду впливає навіть на виборчі процеси у країнах світу. І могла вплинути на долю України. А головне те, що битву за інфополе Росія програла. Частина її ресурсів заблоковані у Європі, а європейці підтримують Україну як ніколи. І це вже наша спільна величезна перемога. А наш подкаст добігає кінця. Дякуємо, що були з нами. Віримо у всіх захисників України та бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!